Господь з вами. Читання Святого Євангелія від Марка. Слава тобі, Господи. Того часу послали до Ісуса деяких з фарисеїв та іродіяд, щоб ті зловили його на слові. Ті пішли та й кажуть йому: «Вчителю, знаємо, що ти є правдомовний, ні на кого не зважаєш, адже на людське обличчя не дивишся, а по правді навчаєш Божої дороги. Чи належить давати податок кесареві, чи ні? Давати нам, чи не давати?» Він же, знаючи їхнє лицемірство, сказав їм: «Чому ви мене випробовуєте? Принесіть мені динарій, щоб я його побачив». І вони принесли. А він каже їм: «Чий це образ і напис?» І вони відповіли йому: «Кесаря». Тоді Ісус сказав їм: «Кесареве віддайте кесареві, а Боже – Богові». І вони дивувалися ним. Слово Господнє. Слава тобі, Христе. Не так давно в історії трапилась досить конфузна історія з хеппі-ендом. В одній малесенькій країні, яка так насправді є навіть графством, а не країною, в Ліхтенштейні. Ось, біда була така, що в цій країні, оточеної демократіями, панує князь до сих пір. Якось недобре, не? Ось, і жителі цієї країни вирішили також стати демократичною і запропонувати цьому князю поступитися своїми, скажімо так, правами на користь народу. Князь виявився дуже відкритим на прохання популу і сказав, що він згоден ось поступитися владою, але трапиться ще один маленький нюанс. Ось він перестане покривати податки, які інакше мало платити населення цього князівства. Люди почули слово «податки», люди задумались, і люди вирішили, що краще жити так, як вони і жили. Ось, питання, так платити податки чи не платити? Як бачите, воно було актуальне не лише зараз і не лише в Ліхтенштейні, ось, але й за часів Ісуса. Незадовго до його до публічних виступів Ісуса в Галілеї постав такий Юда, чоловік на ім'я, який був Юда, і він був потужним борцем проти платіння податків на користь окупантів, тобто римлян. Ось, його політичні погляди знайшли велику підтримку серед населення, ну, бо хто хоче платити податки. Ось, відтак, з тих часів вважали, що це недобре, коли людина віддає частину своїх прибутків на користь окупантів, тобто римлян. До Ісуса приходить з надзвичайно провокаційним питанням, бо як би він на це питання не відповів, будь-яка відповідь буде проти нього. Ну що ж, якщо потрібно платити податки, значить він колаборант. Ось, якщо не потрібно платити податків кесарю, значить він бунтар. Вибирай, що гірше. Ісус знаходить надзвичайно швидко вихід з цієї ситуації. Він просить своїх опонентів, фарисеїв та іродіян, а іродіани – це були дуже навіть не бідні хлопці. Ось він просить їх, щоб вони показали йому, як виглядає ця монета, якою потрібно платити податки. І вони відразу показують – ось вона. Це означає, що вони мали при собі ці монети. Ось, а монети вважалися власністю царя чи імператора. Відтак, якщо вони ці монети мали, це вже автоматично означає, що ці люди були колаборантами. Хоча б самою силою факту. Питання, для чого було звертатися з таким роз'ясненням до Ісуса. Ісус дає відповідь: «Віддайте кесарю те, що його, а Богові те, що Боже». На монетах відбиток витиснений імператора, відтак ці монети йому належать, тому не маєте великого смутку, якщо ви їх маєте комусь віддати. Майте смуток, якщо ви не відчуваєте, що обличчя, Боже обличчя, недостатньо глибоко викорбано на ваших серцях, у ваших душах,
радше смутитися з того, що люди, дивлячись на ваші обличчя, не впізнають відбиток Отця Небесного. Втім, ця ситуація, яку так швидко вирішив Ісус, залишається дуже довго проблематичною в церкві і в суспільстві, аж так довго, що до сьогоднішніх днів. Коли ми візьмемо Діяння апостолів, 17 розділ, наприклад, ми вже побачимо, що первотних християн, первотну церкву звинувачують в непослузі, в такому суспільній непокорі. Павло, апостол народів, захищає позицію християн, скажімо, в листі до римлян, такий 8 розділ, де він говорить про те, що церква має виконувати обов'язок, який наклав на неї Ісус, а саме віддавати належне державі, належне кесареві, а Богові віддавати свій обов'язок. Ситуація ця залишається до сих пір. Верніше, це питання повстає і повставатиме в нашому щоденному житті не раз. Але ми знаємо, як добрий Бог такі, здавалося б, складні вузли вирішує дуже швидко і дуже просто. Принаймні, як бути з кесарем, ми вже точно знаємо, так само, як і жителі Ліхтенштейна.